та втіла спитки анекдоти. Крутіла затірку, так? А зразу її холодною водою. І в каструлю дві яєць набити, і піч. А масло кидали? Я наснула солгоми. Та вкинула ту затірку, без яєць нічого. Клекотить, пригоріло. Оце та фарила. А мама ваша що готувала? Якщо борщ готує. Тоді в нас вже вчительки були на квартирі. Кажи, що мама куховарила, повіліться, по весілях куховарила, мам. Ти забуваєшся. Куховарила, да. Ну, хіба ж я можу це. Ну, це я кажу тобі, що. Да. А тоді вже батько все время на роботі, а зимою вже нікуди не ходили на роботу. Тепер то й зимою робота є, і цього раніше не було. Вже збилося. Нічого, нічого. А сладості якісь домашні робила ваша мамка для дітей? Кого? Цукерки якісь, сладості, пряники. Пряники робили, пиріжки, всього такої пекли. А рецепти не помните, як тісто робила? Як тісто, дрищей не було, щось робили. Клали з хмелем, запарку робила мама. Да, а ну розкажіть. І тоді... Це як, брали хміль? Забарвували цей хміль із висівком. І тоді капочку дрожчів, якщо десь є. І оце вони замішували і розставляли їх на цьому, десь, щоб вони висохли. А муки щось додавали? Ні, дрожчі муки ні, не додавали. Висівки тільки, якщо дрожчі робити. Висівка, хміль, так? Да? Ну і висівок пекли. Не було тоді молоти, де. Це вона каже, а ще скажіть, як кабак запікали, як буряк запікали. Буряк – це самі сладості. Це ж самі сладості, це ж ми в дитинстві стільки їли. З печі запечений кабак чи буряк, це ж лучше не було. Ні, пекли. Пряники ці пекли потім в печі, так? Так. На чиріні прямо пекли. Не було деяких, раніше нічого такого не було. Да. Хліб, якщо вже пекти, то теж на чиріні. Посипали висівками на споді, хліб як печеш, оцю. Посадили і все. А тісто на хліб як замішували? Що туди клали? Нічого не клали. А, ну що ж, ну розчиняли. Ця розчина 2-3 часа вона собі бродила. Ну, якщо була корова вже то тоді. Сировочка, на сироватку, да, сироватка, що ще